О пів на 11 миколаївці збираються на Соборній площі. Шанувати пам'ять побратимів прийшов Андрій Трунов з 6-річним сином Сашком. У 2015-2016 роках чоловік воював у зоні проведення антитерористичної операції. Дуже сумно, що дуже багато хлопців не прийшли сьогодні на свято, тому що в такі випадки, в такі секунди і хвилини вони не змогли залишитися з нами. Для мене особисто свято означає те, що я можу зі своєю сім'єю ходити на працю, сина свого в школу відвести, що ми можемо вірити в майбутнє, сьогодні, завтра, і вірити в те, що буде перемога все одно за нами. Миколаївець Олександр Терещенко живе та працює у Києві. Приїхав, аби підтримати товаришів з Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції. З 2014-го ми взагалі пишемо нову історію України, і це свято теж одна із сторінок, вона має велике значення виховне, тому що треба знати, треба виховувати наше майбутнє покоління, що Україну треба не тільки любити, а коли випаде таке часто і захищати. Тому це для мене одне із найважливіших свят на рівні з Днем Незалежності. Об 11-й військовослужбовці, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, правоохоронці збираються на вулиці Адміральській. Шикуються у 12 коробок. Об 11:50 святковим маршем під супровід оркестру рушають. Рівняйсь! Громко! Урочистого маршу! Воротна! Право! Руч! Руч! Коробки пройшли маршем від вулиці Лягіна до Московської. Після виконання гімну України співаком Олександром Пономарьовим. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.